Португальський військовоморський флот підписав контракт на побудову нового десантного корабля PNM Multifunctional Naval Platform. Цю інформацію оприлюднили на офіційній сторінці військово-морських сил Португалії на XCOM. У рамках загальнодержавної програми зі зміцнення військово-морського флоту Португалії був укладений контракт на будівництво нової багатофункціональної десантної платформи. Під час урочистостей підписання контракту військовоморські сили Португалії нарекли корабель ім'ям Дон Жуан Жуан-2». Десантний корабель призначений як для транспортування десантних військ, так і як авіаносець для майбутніх безпілотних систем та гвинтокрилів. На носовій частині корабля буде встановлено трамплін для зльоту розвідувальних та ударних безпілотників з навантаженням, що дозволить їм злітати з короткої палуби. Крім цього, Такий підхід дозволяє об'єднати невеликі розміри судна і здатність запуску літальних апаратів. Палуба також обладнана місцями для палубних гелікоптерів, що забезпечить захист корабля і забезпечить зв'язок. Довжина корабля 107,6 метра, водотоннажність 36 тисяч тонн, швидкість 25 вузлів, максимальна дальність автономного походу 9 тисяч кілометри. Представники військово-морських сил Португалії висловлюють інтерес до американських безпілотників короткого зльоту та посадки Моухави, які здійснили випробувальні маневри в листопаді 2023 року на авіаносці Чемес Принц of Уейлз.